Вбивство рідної сестри. Чому з керівником ОСББ олександрійці спілкуються через поліцію та сучасний двір європейського рівня? Де саме його облаштують, розкажу у сьогоднішньому випуску новин. Добрий вечір. У вбивстві рідної сестри підозрюють 46-річну жительку села Кальнеболота Голованівського району. За даними слідства, під час застілля жінки посварилися. Підозрювана кухонним ножем перерізала сестрі горло та нанесла 15 ударів. Після цього жінка з ножем пішла до будинку 74-річної свекрухи вбитої сестри та побила її. Наразі підозрювану тримають під вартою. Жінці обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Це максимальна міра запобіжного заходу. Також у межах досудового розслідування підозрюваній буде проведена експертиза на визначення стану осудності. Ситуація з поширенням коронавірусу ускладнюється в Олександрії. Хворих щодня стає більше на понад 20 осіб. Майже всі ліжка в інфекційному відділенні міської лікарні заповнені. Зростає захворюваність і на пневмонії іншого характеру. Тож питання протидії коронавірусу в Олександрії обговорювали на засіданні спеціальної комісії. У школах вже запровадили дистанційне навчання, у місті обмежили проведення масових заходів, триває вакцинація. Найближчими днями щеплення отримують 150 військових авіаційної бази. Проте кількість хворих постійно зростає. Наразі в Олександрії лікується 213 людей з коронавірусом. 40 з них стаціонарно, троє на апаратах ШВЛ. Тож у міській лікарні розгорнули додаткові ліжка, а також подбали про забезпечення засобами індивідуального захисту і медикаментами. І питання стоїть саме не в розміщенні тих людей, які вже діагноз підтверджений, а саме на цьому перехідному етапі, коли людина знаходиться, захворіла на пневмонію, і треба визначити, ковід це чи не ковід, то тут, да, є невеличка проблема з розміщенням цієї категорії людей, але місць вистачає, ми будемо задіювати додаткові відділення, такі як лор-відділення. Заробітна плата виплачується з урахуванням тих надбавок, які передбачені діючим законодавством, лікарям і медичному персоналу, який працює з ковідними хворими. Конфлікт між мешканцями будинку та головою ОСББ виник в одній з олександрійських багатоповерхівок. Люди нарікають, керівництво об'єднання перевищує свої повноваження. Та й прозорість у роботі співвласників повністю відсутня. Позицію обох сторін вивчала Євгенія Ніколаєва. Пожалуйста, покиньте приміщення. Ні. А чого це? Ми нас тебе запросили мешканці. А ми не запросили. А мешканці. Це вже перешкоджання журналістів. Да, ви перешкоджаєте журналістів діяльності. Мешканці будинку по вулиці 6 грудня 91 прийшли до голови ОСББ Миколи Бобошка, щоб ознайомитися з документами за результатами звітних зборів. Навіть написали колективне звернення, проте отримали відмову і вже не вперше. І ми домовилися, сьогодні ми прийдемо і отримаємо документи. З мене требували довіреність, так як я не власник квартири, але я проживаю, прописана, сплачую внески. І коли я сьогодні пред'явила довіреність, мені сказали, що вона не дійсна. Я змушена була визвати поліцію. Ми зафіксували цей факт. Під час активного спілкування з'ясовують, що особа, яка фактично вела бухгалтерські справи, брала з мешканців внески і виписувала довідки, офіційно не працевлаштована в ОСББ. Новина здивувала навіть членів правління. На останніх зборах правління було головою ОСББ підняте питання, щоб ми підняли заробітну плату Гуляєвій Наталії Олексіївні, так як вона головний бухгалтер. Сьогодні я вже зрозуміла, що вона не бухгалтер, а вона помічник. Бо я так захотів, я їй довіряю. Да. Голова ОСББ говорить, особа, яку всі вважали працевлаштованим бухгалтером, його помічниця-волонтер. Офіційно вам заявляю, що ця людина нанята, як доброволець, допомагає мені юридичні консультації, да, добровольно нанята, безкоштовно, як безкоштовно, вона не оформлена на роботу, ніде. Скільки у вас чоловік за штатом? Три чоловіка. Три чоловіка, а вони виконують свої обов'язки тут? Хто, зокрема, приймає плату? От говорять, що ця жінка приймає плату. Я приймаю, бува вона просює, тому що я не співаю. Крім неузгодженості в кадрах, у мешканців чимало інших нарікань на роботу керівництва ОСББ. Зокрема, щодо протікання даху над ліфтерською та підвищення плати за користування ліфтом. Я за сьогоднішній вечір почула двічі. Перше я почула, що повисили плату за ліфт, і мені старший дому сказав,
Всі погодились і проголосували за. Слухайте, це взагалі лягає, не перебивайте. Коли я вступала в ОСББ, було таке питання. Або ми включаємо плату з ліфту і входить все тоді автоматичне підвищення тарифу і всього. Ні, ми будемо саме за кожен, сам за. Помовчіть, будь ласка. А знаєте, що ми чуємо, жителі? Я як хочу, так і буде. Я так рішив. І це вже всі люди так кажуть. Натомість голова каже, протікання даху – це наслідки природного явища, а підвищення тарифу за користування ліфтом відбувається автоматично. Воно йде автоматично, піднімається всім, піднімається і нам. Вибачте, я чула, що деяких будинках підвищили, деяких не підвищили. Хто підписав? Хто підписав? Хто підписав? Не підписали. Невдоволення мешканців третього під'їзду пов'язане з незадовільним теплопостачанням. На початку опалювального сезону люди мерзли майже 2 місяці. І таких нарікань на роботу голови чимало. Основне з них – це поява в документах пунктів, на які мешканці не погоджувалися. Ще в кошторис 2021 року включено судові витрати на 8 тисяч гривень щомісячно. Ми цього не підписували. Ми цього не знали. В управлінні житлово-комунального господарства радять мешканцям наступне. Якщо виникають подібні спори, і мешканці цього будинку вважають, що чинний голова ОСББ Грудневий 91 не справляється своїми обов'язками або ними зловживає наданими повноваженнями, вони мають право ініціювати позачергові вибори і вибрати інше правління. У разі виявлення якихось неправомірних дій, мешканці будинку і співвласники мають право звертатися до відповідних правоохоронних органів і вирішувати ці питання по суті. Мешканці будинку копії рішень зборів так і не отримали і мають намір скликати збори щодо висловлення недовіри голові ОСББ та позбавлення його повноважень керувати об'єднанням. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Весняний призов на військову службу триває на Кіровоградщині. До лав Збройних сил України планують призвати 555 жителів області. Доукомплектувати залишилось 30%. Їх відправлятимуть на службу з 5 квітня до 30 червня. Через пандемію перед військоматами постають додаткові завдання. Зокрема, ускладнюється перевезення призовників до інших міст, які перебувають у червоній зоні. Через медичну реформу у військоматах не вистачає медпрацівників, а деякі послуги для призовників не входять до переліку безоплатних. Утім, їх вартість компенсують з місцевих бюджетів. Також не до кінця узгоджений і військовий облік згідно з новою адміністративно-територіальною реформою. Не всі керівні документи, не всі законодавчі акти приведені у відповідність до цієї адміністративно-територіальної реформи. Нам приходиться звертатися як по перевезенням, так і по проведенням медичних оглядів в лікарнях до органів місцевого самоврядування, до об'єднаних територіальних громад. Якщо ми раніше мали сільські, селищні голови, що вони відносяться до органів місцевого самоврядування, де було чітко визначено завдання в законі, наприклад, України про військовий обов'язок та військову службу сільському, селищному голові, що робити, міському, то зараз ми такого по об'єднаних територіальних громадах, на жаль, ще не маємо. Уже багато чого зробили на підготовчому етапі і маємо стійке переконання в тому, що і цього разу, весною 2021 року, завдання держави з призову громадян на строкову військову службу у Кіровоградській області буде виконано. 950 тисяч гривень виділили депутати Кропивницької міської ради на придбання житла для Валіхновських. Нагадаю, торік у родині народилося 4 дівчат-близнючок. У рішенні йдеться, що їм придбають 4-кімнатну квартиру в обласному центрі. Також впродовж 10 років діятиме заборона на продаж даного житла. Секція з фехтування вже півроку працює при спортшколі номер 2 в Олександрії. Понад 30 вихованців долучилися до цього виду спорту і проводять свої перші поєдинки. За тренуваннями культурних і ввічливих спортсменів спостерігала наша знімальна група. Олександрійські послідовники мушкетерів тренування завжди починають з розминки. Адже перш ніж взяти у руки шпагу чи рапіру, необхідно добре розігрітися. Мені подобається фехтування через те, що це не лише чисто спортивний, а ще інтелектуальний вид спорту. Також це один з найдавніших видів спорту на нашій планеті. Давні мушкетери змагалися за золото.
Також тут цікаво, весело, та цей вид спорту дуже гарно розвиває мозок. Тренуються у підвальному приміщенні. Тут секція фехтування функціонувала ще у 80-х роках минулого століття. Зараз, як і тоді, юних фехтувальників тренує Димурі Латарія. Тренер з 40-річним досвідом певний час жив у Донецьку, але у 2014 році, після окупації, повернувся до Олександрії. Про фехтування говорить як про спорт культурних і ввічливих або єдиноборство без крові і насилля. Розвиває, прежде всего, бистроту прийняття рішення. Найти виход з ситуації, создавшейся, понимаете, оперативність. Вот. Називають фехтування як шахмати на ногах, ходячі шахмати, що називають його. Ну, такий висновок. У кого нет мозгов, тот фехтовать не буде. Певних вимог до фізичного стану спортсменів немає, каже тренер. Вік, вага і зріст не мають особливого значення. Головне – швидкість мислення і реакції, а також наполегливі тренування, у результаті яких формуються навички. У нас є дівчинка, Яна Шемякіна, на Україні. Олімпійська чемпіонка, вона писала в Лондоні. Вона невисокого росту, так сказати, але Олімпіаду виграла. Тобто, грає ролі, рішаючу ролі вже, потенціал тут. Для маленьких олександріюк олімпійські чемпіонки з фехтування стали прикладом для наслідування. Тож секцію відвідують і дівчата. Фехтування мене це якось заінтересувало, цей перший день школи заінтересувало. І я вже з вечора папі сказала, а папа позвонив до тренера і сказав, що я там хочу ходити, і пішов так далі. Мені, ну, воно мені якось цікаво, лучше, ніж танцем. Але окрім бажання дітей, потрібне ще дороговартісне спорядження, зброя і обладнання, кажуть у спортшколі. Сподіваються на те, що найближчим часом будуть розроблені державні програми з розвитку цього виду спорту. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Двір європейського рівня облаштують в Олександрії. Зміни чекають на територію по проспекту Соборному між будинками 103 та 105. Ескізами двору поділився міський голова Сергій Кузьменко на своїй сторінці у Фейсбук. Створювали його місцеві архітектори та переможці конкурсу «Ідей Олександрії. Новий рівень». Даний проєкт – це новий простір для відпочинку і розваг. Двір має викликати не ностальгію, а бажання у жителів будь-якого віку проводити час на свіжому повітрі, наголошує очільник Олександрії. Почати реконструкцію планують вже влітку. Сподіваємось, подібні оновлення стануть не поодинокими, а традиційними по всій Україні. Далі традиційно Марія Тарасенко розповість про те, якою буде погода завтра. Залишайтеся разом з нами. Маленьку надію на тепло подарує нам п'ятниця 26 березня. Буде хмарно з проясненнями. В день без істотних, вночі можливі опади. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. День повітря прогріється від 5 до 10 градусів тепла. Вночі температура опуститься до 4 градусів морозу. У Кропивницькому вдень очікуємо 7-9 градусів вище нуля, вночі мінус 1 плюс 1 градус. У суботу-неділю потепліє ще на кілька градусів. Стежте за уточненими прогнозами погоди. До нової зустрічі!